Першим депутати розглянули звернення до президента України, прем'єр-міністра та депутатів Верховної Ради зі заявою про незгоду з запровадженням в Україні ринку землі. Звернення зачитав депутат обласної ради від фракції «Батьківщина» Василь Деревляний. Ми, депутати Тернопільської обласної ради, послідовно відстоюючи інтереси громади Тернопільщини, вперше заявляємо про свою категоричну незгоду із спробами, спрямованими на запровадження в Україні так званого ринку землі, який несе у собі загрозу національним інтересам та стабільності в економіці та державного суверенітету. Друге, висловлюємо свої попередження президенту України Зеленському ВО про недопустимість зради національних інтересів України. Третє, за вчинення дій, спрямованих на руйнацію аграрного сектора економіки України, висловлюємо свою недовіру Кабінету міністрів України. Четверте, вимагаємо термінової відставки Кабінету міністрів України на чолі з Гончаруком. П'яте, звертаємося до депутатів Верховної Ради України припинити кроки з подальшого розгляду законопроекту про запровадження так званого ринку землі, підготовленого Кабінетом міністрів України. За це звернення проголосували 36 депутатів з 52 присутніх. Проти не голосував ніхто. Голова облдержадміністрації Ігор Сополь звернення прокоментував так. Як ми всі знаємо, законопроект про ринок землі прийнятий у першому читанні. І є чітка позиція президента, що продавати та купувати землю дозволити лише українським громадянам. Українським громадянам, а також компаніям, українським компаніям, в яких засновниками є також українці. Давайте відкинемо політичну риторику і краще подамо пропозиції та правки до другого читання, які будуть враховувати інтереси всіх громадян. Зазначу, вчора Верховна Рада України погодила в першому читанні законопроєкт, який передбачає скасування мораторію на продаж землі. За нього проголосували 240 депутатів, з них 227 з фракції «Слуги народу», ще 13 позафракційні. Ще одне звернення до президента та уряду підготували депутати обласної ради про проєкт бюджету України на 2020 рік, за який у Верховній Раді проголосували сьогодні. Звернення підтримали 37 депутатів з 53 присутніх. Це звернення вніс депутат від фракції «Європейська солідарність» Степан Барна. За його словами, згідно з цим проєктом, медична галузь і галузь освіти на Тернопільщині будуть недофінансовані. Ми маємо достатньо багато проблем в сфері освіти. Ми аналізуємо, що при показниках і потребі в розрізі держави 105 мільярдів гривень на потреби освіти в бюджеті державному передбачається 77,5 мільярда гривень. Що це означає для Тернопільської області? Ми бачимо, що кроки проєкту відповідно уряду спрямовані на те, щоб усі малокомплектні школи передати на утримання з 1 січня громад України і в тому числі Тернопільської області. До уваги, по попередніх підрахунках, щонайменше 110 шкіл, де навчається менше як 35 дітей, будуть передані на утримання громад. І ми прогнозуємо, що це призведе до закриття щонайменше 2/3 цих шкіл в розрізі року. Також під час засідання сесії депутати підтримали звернення громадської організації «Всеукраїнське об'єднання учасників АТО Галичини» про захист учасників бойових дій за кордоном і проголосували за звернення до президента про недопущення тиску на незалежні засоби масової інформації. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.